Любов Чигринська, психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Доброго ранку. Доброго ранку. Я уявляю, як ми сьогодні будемо взагалі боротися зі своїми комплексами. Мабуть, варто вийти на вулицю і обіймати всіх підряд і казати, сьогодні день обіймів, навіть якщо відштовхують, казати, сьогодні потрібно обійматися, так? Ну, безумовно, напевно, сьогодні день про радість, перш за все, про нагадування не лише нашим близьким людям, але взагалі оточуючим, що життя воно таке дуже кольорове, все ж таки позитивне. І потрібно відкриватися іншим і не боятися цього абсолютно. Навіщо взагалі ми обіймаємось? Навіщо взагалі потрібні обійми? Ну, обійми – це не лише спосіб показати близьким людям, коханим людям, друзям, дітям, що ми їх любимо, що ми проявляємо до них якусь таку, знаєте, турботу. Але це і така оздоровча, дуже корисна практика. Тому що під час обіймів, ми всі знаємо, що є кортизол, це гормон стресу, він знижується, так? І це дає змогу нам відчувати нормальний артеріальний тиск, нормальне серцебиття, яке під час стресу так у нас підвищується. Обійми, вони абсолютно нівелюють страх. От знаєте, дуже часто, коли дитина, вона, наприклад, боїться зайти в кабінет лікаря, краще один раз її пригорнути до себе, ніж сказати, ти не бійся, там все добре. Ну і крім цього, обійми, вони стимулюють виділення ендорфінів і виділення окситоцину. Це речовини, які дають нам таке, знаєте, відчуття спокою, відчуття абсолютної задоволеності. Ну і крім цього, є така думка, що обійми, вони стимулюють імунітет. Ну, стосовно наукового якогось пояснення цього факту, можна сказати про те, що перш за все, це через контакт шкіра до шкіри, наша імунна система, вона починає реагувати на іншу людину і таким чином тренується, скажімо так. Якщо до самого свята, День обіймів, я впевнена, що готуючись до нашого ефіру, ви обов'язково переглянули, чому саме з'явилося таке свято? Насправді, ви знаєте, легенд, от їх дуже багато на цю тему, і якоїсь такої однозначної точки зору немає. Самими поширеними є дві думки. Перша з них – це думка, що в 70-х роках в Сідней приїхав молодий юнак, який хотів там побудувати своє життя, в нього щось не вийшло, він відчував себе спустошеним, безпорадним. Він написав такий плакатик «Обійми безкоштовно» і вийшов з ним на вулицю. На нього всі почали звертати увагу, потім до нього підійшла жінка, ну, вона також, напевно, відчувала себе достатньо самотньою або просто заради експерименту. Вона його обняла. І після цього до такого флешмобу обіймів приєдналися вже і інші люди. Ну і є ще одна така думка, так, що в 1986 році студенти в США, вони помітили, що коли перед іспитами вони обіймаються, то на іспиті вони почувають себе більш спокійними і отримують оцінки набагато гарніші. Ну і з того часу, якби ми маємо таку от чудову дату. І традицію, так? І традицію, в цей день обійматися. От чи є різниця відчуттів, коли обіймає чоловік і жінка, особливо коли незнайомі нам? Тому що зрозуміло, коли світі коханий чоловік обіймає, коли сестра обіймає, то зовсім різні відчуття. А от коли незнайомі? Ну, взагалі, коли обіймає нас незнайома людина, ми відчуваємо, знаєте, я думаю, і ви також. Це особистий простір людина проходить, так? Звичайно, це особистий простір. Але якщо це відбувається спонтанно, скажімо так, то наші фізичні реакції, вони все одно, якщо ці обійми будуть тривати більше 20 секунд, тому що якщо менше 20 секунд, ми навіть не встигнемо зреагувати. Ми будемо в такому, в якомусь ніяковому стані. Але ось стосовно того, як реагують чоловіки і жінки на обійми, то тут гендерна відмінність, вона безумовно є. Як би там, знаєте, нам не казали, що цього немає, це є. Тому що коли обнімають чоловіка, він в першу чергу відчуває тепло, він в першу чергу відчуває безпеку, він відчуває себе жаданим в цей момент обіймів, і він відчуває, що він має справжнього друга. А в той час відчуття жінки, вони є, знаєте, абсолютно протилежні. Жінка, перш за все, під час обіймів, вона відчуває, що вона красива, що вона бажана, що вона кохана, так, що вона має змогу поділитися своїми емоціями і позитивними, і негативними з протилежною статтю, так, яка її обіймає. І, безумовно, жінка, вона показує, так, оцим
таким жестом, що вона не проти тілесного контакту з вами. І тільки після цього розумієте відчуття безпеки. Тобто був такий проведений тест, і ну, ми, жінки, напевно, десь трошечки необережні. Нам потрібно на це увагу звертати все ж. А як щодо дітей? Я знаю, що є багато жінок, які просто обожнюють діток, і коли навіть вже дитина маленька обіймає, вже є якісь певні відчуття, так? І теплого, і маленьке воно, крихітне. Так, як ми вже говорили, це зв'язано з гормоном окситоцином і його реакціями. Ось ці такі прояви. Я думаю, знаєте, що і для вас також, як мама, ви і інші всі мами, які нас дивляться, вони чули неодноразово таку фразу, що не привчай дитину до рук. І я вам хочу сказати, вона є надзвичайно хибною, тому що чим більше мама бере дитину на руки, тим більше вона вселяє в неї свою впевненість. Така дитина, вона буде набагато спокійнішою, вона буде зростати у впевненості і відчутті того взагалі, що весь світ, він є до неї надзвичайно привітним і надзвичайно люб'язним. Мамині обійми, вони нівелюють у діток будь-яке почуття страху. Як я вже сказала, обійми, вони стимулюють виділення ендорфінів, це як грудне вигодовування. Так, коли ми годуємо дитинку, ми ж її беремо на ручки, так, своєрідні такі обійми виходять. І оці ендорфіни, вони нівелюють наші больові відчуття, не лише моральні якісь, так? Але і фізичні також. І є такі дослідження, що діток, яких менше брали на ручки, особливо до 3 років, вони відстають у фізичному і психічному розвитку. І в майбутньому є ризик, що такі дітки, вони будуть мати проблеми із соціалізацією, і вони більше схильні до проявів якоїсь там девіантної поведінки, делінквентної поведінки в підлітковому віці. Тому, мами, обов'язково обнімайте своїх діток настільки часто, наскільки це можливо. Є ось таке правило, знаєте, 3 хвилин, коли дитина підходить до мами, там мама, мама, мама в цей момент зайнята. Зазвичай ми що робимо? Так, я зайнята, я тобі приділю час там через півгодини. Потрібно зробити абсолютно навпаки. Потрібно всі свої справи залишити, дитину запитати, що потрібно. І за 3 хвилини всі ці питання, вони будуть вирішені. Тому все ж таки наша головна задача в першу чергу обіймати себе, обіймати своїх близьких, обіймати своїх рідних. І тоді ми будемо завжди в гарному настрої, тоді ми будемо відчувати себе впевненими, задоволеними. І взагалі наш рівень здоров'я і наша якість життя, вона буде набагато вищою. Ну що, дякую вам за таку корисну інформацію. І просто, ну, не можу не завершити нашу бесіду теплими обіймами, побачимо, яке ще відчуватиму. Так, дякую вам.